Скажімо так, до Дня молоді непогано було побачити тих, які побільше співають українською мовою. Тобто російська теж, воно приємно, ці всі реп, хіп-хоп, ці, воно теж приємно, але українською мовою. Тому що в нас молоді ж, вона більше якось російською, не в ту сторону лізе, побільше українською, і щоб держали українську мову. Оце було б добре. І весело, щоб було. Щоб молодіжі понравилося. Не по так, щоб посіли там щось нецікаве, а щоб молодіжі понравилося. Це було б добре. Це дуже було б добре. Я люблю скрипку. От люблю я його. Мені він нравиться дуже. Скрипку. Потом мне еще очень нравится. Белик, ну никогда не пела на русском языке, а на украинском. Вот я люблю украинские песни. Мне очень нравится. И еще из украинских виконавців. Я люблю Ані Лорак. Мне она тоже очень нравится. До Дня молоді. Ну, мабуть, Сашка Пономарьова, мабуть, еще скрипку. Дуже поважаю гурт ВВ. Було б дуже приємно.